Учора весь православний світ святкував один із найважливіших днів у церковному календарі – свято Водохреща. Традиційно біля води зібралися і пирятинці. Обряд чи відпочинок зібрав людей на березі річки Удай, дізнавалися наші кореспонденти. Хрещення Господнє – хрещення Іваном Хрестителем Ісуса Христа на річці Йордан на паломницькій переправі Вифавара. Одна з п'яти важливих подій Ісусового життя поряд із преображенням, розп'яттям, воскресінням і вознесінням. Вчора на острові Масальський чимало християн зібралось для того, щоб відсвяткувати водохреща, поспілкуватися зі знайомими, адже що, як не спілкування, об'єднує нас. Ну, перш за все, слід зауважити, що на сьогоднішній день Христос хрестився в річці Іордан. Треба відповідати. От ми відповідаємо. Перед цим Христос народився. Славімо Його. Перед тим, 25 грудня, Він ще раз народився. Тоже славімо Його. І от цей період з 25 грудня і по вчорашній день, по 19 число, коли Він прийняв хрещення для православних християн і взагалі для православних, хто сповідує цю релігійну мораль, іде свято. Що це за свято? Це кінець року. Люди починають жити у мирі з самим собою. Тобто аналізують те, що було зроблено, оті всі напруження, ті проблеми, як вони вирішили протягом року, і, так сказати, будують собі плани на майбутнє. І от Господь дав людям оцей період з 25 грудня по вчорашній день для того, щоб людина пожила в мирі з собою, привела у відповідність свої думки, свої наміри, свій духовний стан виправила, відпочила і вже з новими силами увійшла у новий календарний рік. І виконувала вже ті плани, які вона побудувала за цей період, побудувалася. Ще не почалося свято, а завзяті продавчині почали пропонувати свій товар. Продавали запашний шашлик, інші страви та різноманітні напої. Багато хто зустрівся зі своїми знайомими та розмовляли на різноманітні теми за чашечкою чаю або за столом зі смачною кашею. Безкоштовною, до речі. Освячення води здійснив отець Іван, настоятель Свято-Успенської церкви. Перед присутніми виступив міський голова. Ми будемо разом добрими, щирими в стосунках один з одного. Господь Бог, Ісус Христос нас до цього привчав, в чому є праведна православна віра. Тому вітаю вас святом, добра, здоров'я. Ось я захопленням подивився на тих, хто перший відважується, хто вперше сьогодні прийме воду Йорданську. Святами вас. Запрошую вас також на кашу. Просто відпочить, поспілкуватися один з одним. Мабуть, в цьому є щирість людського спілкування. Святом, добра, здоров'я, гарного свята вам. Мужні чоловіки тричі пірнали у воду, хрестились та читали молитви. Після чого, як вважається, людина очищувала себе від хвороб цілющою водою. Адже вода в цей час набуває неймовірної магічної сили. Звісно, не забували і про правила безпеки. Біля берега чергували рятувальники, які у разі потреби допомогли б.